Доброго дня, шановні батьки та діти, рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Apple Tree Channel. Сьогодні ми з вами продовжуємо найсмачнішу тему Tasty Food, смачна їжа. Сьогодні у нас урок п'ятий вже Let's Have Dinner пообідаємо. Працюємо сьогодні аж на двох сторінках нашого підручника 43 та 44. І, звичайно, за традицією, як завжди в кінці цього відео. Крутенький відеогляд до нашого робочого зошиту. Починаємо з першої вправи. Listen and repeat. Прослухай і повтори. Давай з тобою прочитаємо наші діалоги. Let's have dinner. Пообідаймо. What have we got for dinner? Що у нас на обід? We have got soup, meat, potato, and cucumber salad. У нас суп, м'ясо, картопля та салат з огірків». I don't like soup, but I like meat and potato. Я не люблю суп, але слово «but» перекладається як але. Мені подобається, я люблю м'ясо та картоплю. Do you like cucumber salad? Чи подобається тобі салат з огірків? No, I don't. Ні, не подобається. But I like tomato salad, але мені подобається салат з помідорів. We haven't got tomato salad, у нас немає салату з помідорів, but we have got strawberries, але у нас є полуниця. Oh, I like strawberries, о, мені подобається полуниця. Прослухаємо ще раз цю історію і повторимо за диктором. One. Let's have dinner. What have we got for dinner? Two. We have got soup, meat, potato, and cucumber salad. I don't like soup. But I like meat and potato. 3. Do you like cucumber salad? No, I don't. But I like tomato salad. 4. We haven't got tomato salad. But we have got strawberries. Oh, I like strawberries. Well done. Прочитай ще раз даний діалог. Повтори його з перекладом. Ну, а ми йдемо далі. Права друга listening point, Прослухай і покажи. Давайте з вами спочатку дамо назву так цим малюнкам Meat – м'ясо, fish – риба. soup, soup – суп, salad, салат. bread хлеб cheese сыр Okay now we are ready to listen 1 Do you like meat Svetlana No I don't What about fish Do you like fish Yes I do Так so, Светлана likes fish 2 2 what have you got for dinner, Petro? I have got soup and salad for dinner. Do you like soup? Yes, I do. Do you like salad? No, I don't. 3. Do you like sandwiches, Ola? No, I don't. I don't like sandwiches. I don't like bread. Do you like cheese? Yes, I do. OK, Ола likes cheese. Отже, ми обрали продукти, які подобаються дітям. Переходимо до стрінки 44 -ї. Look and say, подивись і скажи. Знову наші друзі Роли і Поли нам допомагають. I'm Rolly. я ролі, I like. І так. Ролі полюбляє ті продукти, над якими стоять смайлики. I like. Він говорить meat. But I don't like bread. Але мені не подобається хліб. I like peas. Мені подобається горох. but I don't like onions. Але мені не подобається цибуля. I like peaches. Мені подобаються персики. but, але. I don't like cherries, але мені не подобається вишня. Чому ми говоримо десь I like, I don't like? Дивимося на смайлики над цим продуктами. А тепер полі. I am polly». I like soup», Мені подобається суп, but, але I don't like fish. Наступне речення: I like cabbage. Мені подобається капуста. But I don't like carrots. але мені не подобається морква. I like grapes. мені подобається виноград, But, Але. I don't like pears. Розкажи ще раз, що подобається і не подобається нашим друзям. Вправа четверта. Read and point. Прочитай і покажи. Ну, перша відповідь вже у нас є. I have got soup and bread for dinner. Now a у soup суп I have got a sausage, but I haven't got meat. У мене є сосиска, але у немає I have got peas. У ye є горох. I like peas. Мені подобається горох. 2. I haven't got soup for dinner. У мене немає супу на обид, but I have got meat. And potato, але у мене є м'ясо та картопля. I have got tomato salad. У мене є салат з помідорів and juice і сік. Що це у нас номер 2. Опис даної страви. 3. I have got fish and potato for dinner. На обід у мене риба з картоплею. Ну, одразу можна поєднати. I have got a carrot, but I haven't got salad. У мене є. Uh, carrot морква, але у мене немає салату. I have got a to banana, too. У мене є також банан. У цих квадратиках просто можна не поєднувати, так? Uh, а просто написати можна в квадратиках цифри. 3 написати тут. І 2. Окей, okay, well done. Ну, зараз переходимо uh, за традицією до нашого робочого зошиту. Let's have dinner сторінка 33. Права перша. Read and match Прочитай і з'єднай. Прочитай і з'єднай написання англійською мовою uh, цих продуктів. Fish риба, Soup, soup. – суп, Bread – хліб. Meat – м'ясо, хоча схоже на шинку просто так. Окей, uh, і okay. salad. Салад salad. salad. Bread – fish. Salad. Суп. meat. Ідемо далі. Read and tick. Прочитай і познач Опис. За описом ми маємо позначити, що за страва у нас. Що у нас на обід. 1. What have you got for dinner, Jack? Джеку, що у тебе на обід? I have got soup and fish for dinner. У мене суп і риба. 2. What have you got for dinner, Olenka? Що у тебе на обід Оленко? I have got meat and salad м'ясо і салат. Meat and salad. What have you got for dinner Vlad? на обід, Владе? I have got soup and bread. Soup хлібом. What have you got for dinner stas? Стас? обід, Стасе? I have got potato and meat. У мене є карто... У мене картопля та м'ясо. That's right. Права третя. Напиши. Обведи спочатку дані, назви даних продуктів суп, міт, м'ясо and bread, хліб, і пропиши їх до кінця рядочку. Кожен раз, коли пишеш слово, повторюй його. «Суп», суп, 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 суп. Meat, міт, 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 міт. Бред, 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 бред. Окей, done. На сьогодні це все. Сьогодні на уроці ми з вами вивчили деякі нові. Слова, назви продуктів харчування, які ми споживаємо на обід. Також ми з вами повторили, повторили вираз I like, I don't like, мені подобається, мені не подобається. Ну і, звичайно, вивчили слово but. але. Цим словом але ми робимо протиставлення. Наприклад, мені подобається щось, але щось інше не подобається. Отже, слово but, начебто, роз'єднує дві частини нашого висловлювання. Проти вставляє другу частину першій. Окей, okay, today. на цьому це все. До нових зустрічей. Goodbye. See you soon!